Михайло Пришвін і Жак. Раз я йшов берегом нашого струмка та під кущем помітив іжака. Він теж побачив мене, згорнувся і затукав тук-тук-тук. Дуже скидалося на те, ніби далеко десь ішов автомобіль. Я торкнувся його носком чобота. Він страшно хоркнув і штурхнув своїми голками в чобіт. А, ти так зі мною, сказав я і носком чобота зіпхнув його в струмок. Одразу ж їжак розгорнувся у воді і поплив до берега, як маленька свиня, тільки замість щитини на спині були голки. Я взяв паличку, скотив нею їжака у свій капелюх і поніс додому. Мишей у мене було багато. Я чув, що їжачки їх ловлять, і вирішив, хай він живе в мене і ловить мишей. Так поклав я цей колючий жмуток серед підлоги і сів писати, а сам краєм ока все позираю на їжака. Недовго він лежав непорушно, тільки я притих коло столу, їжак розгорнувся, обдивився, тоді рушив і вибрав собі урешті місце під ліжком і там зовсім притих. Коли стемніло, я засвітив лампу, і їжачок вибіг із під ліжка. Він, звичайно, подумав на лампу, що це місяць зійшов у лісі. При місяці їжаки люблять бігати по лісових галявинах. І так він почав бігати по кімнаті, уявляючи, що це лісова галявина. Прочитавши газету, я впустив її додолу, перейшов до ліжка і заснув. Сплю я завжди дуже сторожко. Чую, який шелест у мене в кімнаті. Черкнув сірником, а засвітив свічку і тільки помітив, як їжак майнув під ліжко, а газета лежала вже не біля стола, а посеред кімнати. Так я й залишив засвічену свічку, а сам не сплю, роздумуючи, навіщо цей їжачкові газета була потрібна. Незабаром мій квартирант вибіг із під ліжка і просто до газети, крутився біля неї шарудів, шелестів і урешті решт Примудрився, почепив якось на свої колючки краєчок газети і потяг її величезно у куток. Тут я й зрозумів газета йому була потрібна, як у лісі сухе листя, він тяг її собі для гнізда. Скоро і жак увесь обгорнувся газетою та зробив з неї справжнє гніздо. Закінчивши цю важливу справу, він вийшов і спинився напроти ліжка, роздивляючись свічку місяць. Узяв я тарілку, поставив униз, приніс відро з водою, і то налю води на тарілку, то знову вилью її у відро. Так шумно, ніби це струмок хлюпає. Ну іди, іди, кажу бач, я для тебе і місяць улаштував, а ось тобі вода. Дивлюсь, він ніби посунувся вперед, а я теж трохи посунув до нього своє озеро. Він посунеться, я посуну. Та так і зійшлися. Пик. Кажу остаточно. Він і почав сьорбати, а я легенько по колючках рукою провів, ніби погладив, та все промовляю Хороший ти, малий, хороший. Напився їжачок, жачок, я кажу давай спати. Ліг і загасив свічку. От не знаю, скільки я спав, чую, знову в мене в кімнаті робота. засвічую свічку, і що ж ви думаєте? Їжачок біжить по кімнаті, а на колючках у нього яблуко. Прибіг до гнізда, поклав його там і по-друге біжить у куток. А в кутку стояв мішок з яблуками, що перекинувся. От їжак підбіг, згорнувся коло яблук, сіпнувся та знову біжить. Друге яблуко на колючках тягне до гнізда, так от і влаштувався в мене житий їжачок. А тепер я тільки насідаю чай пити, неодмінно його беру до себе на стіл. То молока йому налью, на блюдечко вип'є, то булочку йому дам, з'їсть.